Привіт. Ми з вами пережили цей тиждень. Спека, здається, вже спадає, стає трохи легше дихати. Хоча ситуація все ще лишається не дуже веселою, адже, нагадую, ми всі з вами втомлені, роздратовані, в горі і в травмі. І на це нам вказують ті цифри, які весь цей тиждень обговорюють. Я про це сумнозвісне опитування Центру Зумкова, що опублікувало «Дзеркало тижня». Я не в захваті від статті Відєрнікової, що передувала цифрам, бо я би прочитав трохи по-іншому, бо цифри можна їх читати по-різному. Але я довіряю Центру Зумкова, вони дуже добросовісно відносяться до опитувань, ну і схильні довіряти «Дзеркалу тижня». Але, ми бачимо, що з одного боку люди начебто лише 56% українців не готові до переговорів, з яких 35% категорично проти. Ми бачимо історію, насправді, як мені здається, на мій погляд, що це історія радше комунікаційна, бо люди заплутані. Бо, по-перше, всі знають, що будь-яка війна закінчується миром, а миру передують переговори. І начебто ми так стоїмо, і варто, і слово «переговори», воно висить в повітрі. І начебто майже половина українців подумує про переговори, але при цьому 83% не вважають за можливе віддати те, чого Росія хоче, 4 захоплені області, і частково захоплені області, на які вона претендує. 77% не вважають за можливе скасування західних санкцій, і 58%, дай їм Боже здоров'я, не готові погодити з закріпленням нейтрального, позаблокового та без'ядерного, і від себе додам, беззубого статусу України в Конституції. На мій погляд, це проблема комунікаційна. Якщо ми подивимось на наш медійний пейзаж, ми побачимо, що задихаючийся оцей телемарафон, який в 22-му році сприяв консолідації українців, адже ти куди не ввімкнеш, ти чуєш приблизно те саме, тебе підтримують. Тепер, може, підтримувати не потрібно. І якщо ми подивимось, насправді, чого мені не вистачає? Мені не вистачає історії про те, що давайте всі разом. Мені не вистачає, умовно кажучи, ясна річ, в іншому вигляді, вставай, страна огромна. Мені не вистачає, ми маємо захистити своїх. Бо вірю в ЗСУ, якщо ми подивимось на цей слоган, в 22-му році він був свіжим і абсолютно позитивним, бо я лишаюсь в Україні, бо я знаю, що мене захищають Збройні Сили України, вони герої, я маю їм допомагати, і я в них вірю. На сьогодні вірю в ЗСУ звучить як, є ж люди, які на цьому знаються, які це вміють, я в них вірю, хлопці, дівчата, давайте. Цілую твій котик. Ми не нагадуємо одне одному, що є ціна поразки. Ми мало говоримо про те, що переговори з Росією в тому вигляді, в якому вони сьогодні начебто готові на них піти, вони означають капітуляцію, вони означають створення фактично маріонеточної квазі-держави в Україні. Нагадую, що денацифікація все-таки інше означає, що ми з вами будемо лежати в одному рві під Києвом. Бо денацифікація для них – це треба знищити фізично людей, які вважають українців окремою нацією. Вони так це вводять. І після цього, насправді, те, про що ми маємо нагадувати не тільки українцям, але й нашим союзникам, після цього
Україна в такому маріонетичному вигляді відпускається вільне плавання, начебто вільне плавання, в Євросоюз, де стає троянським конем для проникнення туди росіянців. Тобто вони, як, так само, як вони намагалися заштовхнути нам... Так звані ДНР і ЛНР? Абсолютно. Для того, щоб через них, це, знаєте, як рука в цій, в ляльці, щоб через них керувати, так само тоді не вийшло, так само вони намагаються Україну каструвати, лишити зубів, лишити самостійності, і отак, просунувши туди руку, зайти до Євросоюзу. І ми бачимо, як оці жителі Донбасу, легендарні, яких вони прийшли захищати в 2014 році, яких ми, як виявилось, 8 років бомбили. Ми бачимо, як їх гонять на убої, на міцні штурми проти українських позицій. Ми розуміємо, що якщо, умовно кажучи, ми завтра підписуємо, Боже борони, те, що пропонує Росія, то для людей, які не входять в різні списки, які не працювали в медіа, які не висловлювали гучно, для них буде шанс якийсь час пожити, а потім, після нетривалої підготовки, відправитись на подальші завоювання Молдови, Польщі, Румунії і все таке інше. І саме те, про що ми людям не нагадуємо про це, воно, на мій погляд, і відбувається в тих цифрах, що ми отримали. Плюс спека, плюс втомленість, плюс роздратованість і плюс відчуття такої стабілізації в поганому сенсі на фронті. Тобто стоїмо. Ну от, щастя, сьогодні збили літак. Тобто одним літаком, що означає декількома ракетами, що означає, що багатьма кабами, буде менше. Але ми вийшли в ситуацію рівноваги, і що мене дуже непокоїть, я це чув від деяких людей, що в війні знаходяться вже понад 10 років, таку фразу, яку мене страшенно засмутила, що оскільки в нас паперова армія окопалася і починає підіймати голову, то виходить ситуація, я цитую, це звучить жахливо, що росіяни вчаться, і вони зараз воюють зухвало, цікаво, яскраво, непередбачувано, як ми в 22-му році, а ми воюємо, як росіяни в 22-му році, тобто з централізованим командуванням, з доповідями про те, що може відбувається, а може ні, але гарна доповідь дає надію на яку зірочку. Я не думаю, що це відбувається всюди, але те, що це мені прилетіло з двох різних ділянок фронту, це дуже тривожна і сумна історія. І якщо ми почитаємо з вами, вийшло інтерв'ю з пані Трощинською на УП, де вона в тому числі каже, що немає, що вона не відчуває довіри до українських медійників. Я хочу нагадати, що десь в березні 22-го року, коли влада роздавала людям автомати, автоматичну зброю, просто записували в паспорт, а комусь або навіть казали, принесеш завтра копію паспорту. Так? Абсолютно. Просто з вантажівок. І для мене це був насправді момент найвищої довіри, коли влада не просто, ну, ми знаємо з підручників з політології, що держава має монополію на насильство. Тобто поліціянт може в тебе стрелити в таких і таких випадках, а ти не можеш стрелити ні в кого, бо лише держава і її представники мають монополію на насильство. І тоді оцю монополію держава розпорошувала просто з вантажівок. І це був вияв неймовірної довіри до громадян. І мені здається, що потрібно цю історію перезапускати. Тобто потрібно розмовляти з людьми по-дорослому, виходити з вірів в ЗСУ,
В державотворенні треба виходити з ситуації, хлопці прийдуть, порядок наведуть, і нагадувати про те, що це наша держава, нам тут жити, і ми маємо дбати про те, що вона робить. І ми маємо ставати на захист, і ті, хто допомагати тим, хто вже там, а ті, хто не там, готуватися до такого захисту. Нагадую, ми з вами говорили колись про мого доброго знайомого, який колись працював на радіо НВ, Євген Пілецький, який вивчає зараз четверту мову, отримав третю вищу освіту, викладає філософію в Українському католицькому університеті і має бронь як викладач. Але він пішов на курси снайперів і вже подбав про те, куди він піде, коли. Бо мені повезло, в моєму оточенні немає людей, яких можна було б назвати ухилянців, і якби вони з'явилися, виявилися такими, то вони б зникли з мого обрію. Але я точно знаю, що люди, які хотіли і були готові, вони вже там. І лишилися люди, я знов-таки про своє оточення, які готуються і які чекають, і які в форматі... Я сам піти не готовий, тому що в мене є тойво, і цейво, і тойво, але я відновлюю ці документи, ми поговоримо про цю печальку, і я готуюся до цього. У мене тут просто виникає два запитання. Перше, чому з нами перестали говорити як з дорослими? І отут ви, просто згадавши про інтерв'ю журналістки Тетяни Трощинської, випередили мене, воно в мене перед очима відкрито, і там от є одне словосполучення, оце електоральне мислення. Мені здається, це відповідь на запитання, чому з нами так перестали говорити. Я не думаю, що це саме електоральне мислення, тому що ми всі розуміємо, що вибори будуть, але вони будуть після перемоги, ми про це все знаємо. Коли буде перемога, не знає ніхто. В мене є відчуття, що це не електоральне мислення. Я б це назвав все ж таки, я колись такий термін придумав, він мені дуже подобається, бо я сам його придумав, маркетингова демократія. Коли для влади дуже важливо слідкувати за настроями суспільства і відповідати їм. Тобто їх цікавить... умовно кажучи, якщо доводити це до абсурду, кількість лайків під тим, що вони роблять. Але як часто ви готові мімікрувати і змінювати свою думку, себе, своє рішення, задля того, щоб однакова кількість лайків у вас залишалася? Це дуже складно. Це дуже складне питання. В мене була розмова, я дуже люблю, коли приїжджають якісь новачки в західної журналістики, приїжджають сюди, і хтось каже, але ж рейтинг Зеленського впав, там трохи більше 30%. Я кажу, якщо ви подивитесь історично, то наприкінці першого сроку у будь-якого українського президента рейтинг був набагато нижче. Бо зазвичай 30 плюс відсотків – це, якщо повезло, то це кінець першого року. Бо традиційно в нас є інфляція обіцянок, інфляція очікувань. Політики змушені обіцяти золоті гори на виборах, бо вони в конкуренції. Якщо той обіцяє срібні гори, я не можу обіцяти... а булочку з маслом, я маю обіцяти золоті. І потім це призводить до розчарування. Тобто, на мій погляд, якраз Зеленський тримається дуже впевнено в седлі. Він виглядає класно на міжнародній арені. Мені було, чесно скажу, відчув таку гордість, коли англійці зробили такий дуже прикольний ролик. Він називається «Британія повертається до Європи», але не в сенсі, що вона повертається до Євросоюзу, а розвертається до Європи. І там їхній прем'єр Сір Кір, який з одним прем'єр-міністром, з іншим, і потім воно так на пришвидшенні, таке мелькотіння,
А потім в кінці він тисне руку Зеленському в нормальному часі, і рукою запрошує його піднятися по сходах, і вони разом йдуть. І я дивлюсь, я розумію, що європейських прем'єр-міністрів їх безліч, а президент воюючий України, він один. І він виглядає там непогано, і треба зазначити, я згоден з пані Трощинською, що йому більш комфортно з західними журналістами. Бо він все ще знаходиться, і це не лише його провина, він все ще знаходиться в виборчій історії, бо ми бачимо, як послідовники іншого президента змогли, як так пристойно сказати, споплюжити навіть фотку, де Зеленський здоровиться з послом України в Великобританії паном Залужним. І вони навіть під цією фоткою, і це зробило не хтось, не якась людина, це зробило ЗМІ, це зробив «П'ятий канал», і там написано о гадості. І як справедливо цю історію десь там в соцмережах прокоментував Тарас Чмут, дай йому Боже здоров'я, що, це недобре насправді сварити між собою українців. Насправді це неправильно, не на часі. І проблема української політичної системи в тому, що це молода демократія, в нас не дуже складається оця історія опозиції його величності. І пану Зеленському дуже не повезло з опозицією, а оскільки вона ще має свої медіа, то я можу зрозуміти, чому йому некомфортно з українськими ЗМІ. Бо він не знає, на що очікувати, бо це може бути, це може просто перейти в лайку, ми таке вже бачили. І ясна річ, розмовляти з іноземними журналістами більш комфортно. Але з цим потрібно щось робити, і знов-таки мені здається, що так само, як з роздачею калашів з вантажівки, довіряти українським громадянам. Це ключова історія. І тут означає, що говорити правду, так? Можливо, шукати форму, як її подавати, але говорити правду, бо навіть зараз ми говоримо, в Ютубі люди нагадують нам, що фронт сиплеться, яка рівновага, наприклад, згадують урожайне, в принципі, так, я думаю, можна називати не один напрямок, або прододаний новий напрямок, наприклад, турецький, так, де точаться активні бої. Тому от тут, коли ти знаєш просто звідусюди, від знайомих, близьких, які служать про ситуацію, і це так само, та не просто там умовно твій один родич або близька людина тобі щось сказав, умовно бачачи свої 2 метри в окопі, а це з різних місць, і ти вже розумієш критичні ситуації, а людям все одно розповідають. Я б не сказав, що ситуація, в мене немає відчуття, що ситуація критична, а в мене немає відчуття, що фронт сиплеться. На фронті важко, дуже важко. Але ми маємо про це говорити не тільки в телеграм-каналах військових оглядачів, бо є декілька, яким я довіряю, а маємо про це говорити, тобто, умовно кажучи, чого б того ж Копицького не запрошувати на телемарафон, нехай він там, або Машевця, нехай вони там розповідають з подробицями. Бо Машевця, наприклад, я читаю по діагоналі, бо в мене не вистачає військових знань і розуміння. Тобто я бачу картинку, але нюанси лишаються. Там такі внутряк, так? Абсолютно. Але потрібно це видавати так, щоб це було доступно людям. Бо я впевнений, що серед наших слухачів є люди, які набагато краще за мене знають всі ці абревіатури, що це означає і як воно насправді. Тобто має бути правда на всіх глибинах проробки, але я про... що таке правда, ми з вами знаємо. Да? Вона є факти, які можна трактувати так чи інакше. Бо те, що взагалі москаль на нашій землі, це дуже погано.
і те, що сьогодні загинув ще один український військовий, це неймовірно погано, це трагедія, бо одна людина – це окремий всесвіт. Але якщо подивитись здалеку, ми бачимо, що ситуація не настільки трагічна, як здається людям, що знаходяться, що бачать свої оці 10 метрів, там, де важко і жарко. Але вона не така райдужна, що ех, бо в Британії Зеленський в інтерв'ю BBC сказав, дуже тут кожне слово важливе, Зеленський заявив, що з підтримкою союзників Україна може спробувати завершити гарячу стадію війни до кінця цього року. Він вже не каже, вже не йдеться про контрнаступ, юху, ніхто вже не каже про кримське шампанське в Ялті. Ми, якщо ви надасте, то ми можемо, одна умовна історія, спробувати, інша умовна історія, гарячу стадію війни, це інша умовна історія, тобто не війну як таку, а вийти на інші позиції. І це управління очікуваннями, воно, мені здається, дуже важливо, бо хочу нагадати, що історія з контрнаступом, все ж таки, там були завищені очікування і у українців, і у наших західних партнерів. І ці завищені очікування були одним з факторів, який затримав надання американської допомоги. Коли американці почали говорити, що ми хочемо побачити, як це, return of the investment on our investment, дивіденди від наших інвестицій. Ви ж контрнаступ, ну і що, які результати, чи має сенс вас далі підтримувати, бо, знов таки, тепер ми як держава більш обережно відносимось до оцих очікувань, принаймні на зовнішньому контурі, і це супер. Давайте так само робити і на внутрішньому, бо, чесно скажу, мені не вистачає, ну скажімо так, алармізму. Бо я пам'ятаю, коли в 90-х в лондонському метро висіли плакати, якщо ти побачив підозрілий предмет, поклич поліцейського. І бачив такий самий плакат в інституті сучасного мистецтва, в центрі сучасного мистецтва. Він був трохи краще здизайнований, бо вони самі його робили. Але я не бачу таких плакатів в наших музеях і в нашому метро. Тобто нам дають змогу час від часу забувати про те, що йде війна. Насправді у нас немає, це розкіш, яку ми не можемо собі дозволити. І я не бачу, крім бурі в соцмережах, те, що сьогодні в Одесі відбулося, стрілянина на привозі, історія. Жінка забирала зброю у поліцейського, який намагався зупинити водія, який був під впливом наркотиків, ми так думаємо. Тобто він був в іншому стані свідомості. А жінка вирішила, що його забирають в бусик, в мобілізацію. Тобто, якщо в бусик, то тоді люди мають вмішуватись. І їй вдалося видрати пістолет у поліцейського. Ну, якби це було в Америці, там були б жертви серед мирного населення, а поліцейські після недовгого слідства їм би якусь медальку ще дали, бо ну, не можна у поліцейського забирати зброю. І люди не відчувають, що це наша спільна проблема, що це наша спільна біль. Плюс це розкачується історію про, чи то буде закон про бронювання, чи не буде. І це непросто. Але цікаво. Ми повернемось. Повертаємось в студію і повертаємось на зовнішній контур. Поговоримо про Америку. В Америці в цьому році вибори, і всі розуміють, що ці вибори важливі не тільки для Америки, а важливі для світу.
і дуже важливі для нас. І ясна річ, після невдалого замаху на Трампа, ми бачимо, що його президентство стає все більш і більш реалістичним, що викликає деяку паніку у українців, адже ми всі робимо таку важливу помилку, ми слухаємо про те, що політики говорять своїм виборцям перед виборами, а при цьому ці виборці – це не ми. Нагадаю, пам'ятаєте, коли в Польщі були вибори, що вони несли? І як всі ходили, казали, ми ж думали, що вони наші союзники, що вони такі, а вони таке кажуть. А я тоді вже казав, не треба слухати політиків, коли вони розмовляють зі своїм електоратом під час виборів. Потім вибори закінчаться, і вони підуть нормально жити в фарватері державної політики. А тут вони оце все несуть. В Америці відбуваються дивні речі. Люди починають чіпляти на вухо пластир. Ні. І це таке досить масове явище. Я думаю, що... Це підтримка Трампа така, так? Це більше, гірше і трохи страшніше. Бо це навіть не підтримка Трампа, це такий елемент обожнювання. Же свій Трамп. Абсолютно. І я, як він, і ще трошки в них почнуться, ну, як в християнській традиції стигмати, коли людина дуже проникається вірою, входить в релігійний екстаз, в неї починають текти кров з тих місць, де у Христа були рани. І я не виключаю, що з'являться люди, в яких, які так проникнуться «Make America Great Again», що в них почне відвалювати шматочок вуха. Буде така собі Трампа-стигмата. Всі в печалі щодо його віце-президента, який колись казав не давати зброю Україні, і якщо вони, і не дай Боже. Хочу всіх адресувати до фотографії українського улюбленця Бориса Джонсона, козака Джонсонюка, який сфотографувався з Трампом. Трамп сяє в посмішку, незважаючи на легендарний вже пластир на вусі. І Джонсон написав, поговорили з кандидатом Трампом, Україна, поговорили про Україну, вона в наших молитвах, ми не облишимо їй допомагати. Якщо ми схильні довіряти Джонсону, який, до речі, нікуди не обирається, він просто подає нам, в тому числі, сигнал, що не переймайтесь, все в надійних руках, бо він все ж таки політик, якщо в нього немає любові британського народу, любов українського в нього точно є. І я думаю, що варто було поговорити з британцями, щоб, може, його на когось обміняти, щоб він у нас тут трохи... Хоча історія з Саакашвілі була невдалою, а може Джонсон не вдасться. Принаймні, мером Лондона, навіть скептичні британці, скептичні лондонці кажуть, що мером Лондона він був класним. Може, мер Києва Джонсон мені подобається. І хочу нагадати про Трампа. Що при тому, що Америка, тобто росіяни вважали, що вдалося, ми свою людину просуваємо в Білий дом, бо на нього був компромат, кажуть. І їздила Сіманян з американським флагом в машині і відкривали... Вони шампанське пили, коли шампанське він виграв тоді вибори. І казали, ну все, тепер ми всім покажемо. А потім буквально за пару місяців в Сирії загинули американські військові, і Трамп, не роздумуючи ані хвилинки, не обговорюючи це ні з ким, віддав наказ, і там покришили добрячі вагнерівців в Сирії. І Росія, я пам'ятаю, розгубленість росіян, як же так? А це ж наш хлопчик, як таке могло статися? І вони зрозуміли, що ні. І насправді... Ми розуміємо, що антисистемний Трамп, він є те, що в англо-американській традиції називається «луз кеннон». Це береться, коли є абордаж, два кораблі сходяться, і тут одна гармата, така важка чавунна хрінь на маленьких колесиках, вона стає луз, тобто вона відв'язується і починає їздити
палубою, і вона може знести або ворогів, або своїх, бо це важка історія, яка не зрозуміло, куди поїде, залежить від куди нахиляється корабель. І Трамп є таким loose cannon. І тут в мене є надія на, навіть не надія, а впевненість в тому, що Путін його вибісить. От якщо навіть Трамп береться історію, що українці сідаєте за стіл, інакше не буде допомоги, і ми кажемо, ну окей, за стіл сядемо, але нічого не обіцяємо, а росіяни сідають за стіл, бо інакше ми зробимо з вами щось страшне, і тут Путін почне вимагати все, що він вимагає від нас, і він просто вибісить Трампа. І Трамп може утнути щось непередбачуване. Наприклад, вмантулять по Росії так, щоб мало не показалось. Можливий такий варіант? Абсолютно. Чи є він вірогідним? Абсолютно. А чи можна прорахувати цю вірогідність? Ні. В мене нещодавно відбулася дуже цікава історія. У мене були гості з різних військових хитрих підрозділів, і ми говорили про вибори у Франції. І прийшли до висновку, по екзит-полу нам показували, що це буде Ле Пен. А потім вони від'їхали ще на одну зустріч і повернулись за 3,5 години. Вони повертаються, ну що, продовжуємо розмову, я кажу, хлопці, ви поки їздили, світ змінився, бо вже не ультраправі, а ультраліві. І вони так, як так? Я кажу, ну, волатильний час. І щодо виборів в Америці, вони будуть аж в листопаді. І ми знаємо, що до листопада може відбутися багато чого різного іншого, якщо у Франції в більш стабільній ситуації, більш передбачено. За 3 години – бум, і вже на ці оці. Пам'ятаємо, що оба діда достатньо доросленькі. І є ще, може ще спрацювати такий хитрий фактор саме на цих вихідних, бо включилися Обама і інші люди в розмову з Байденом. І Байден натякнув, що якщо мені лікар скаже, що я не можу, от тоді я сильно подумаю. Тобто пішов, але не пішов, але принаймні оця скелястість, що я пройду, бо я все одно, вона трохи, ну, тобто є різні шанси. Проблема в тому, що Каміла Харріс не дуже харизматична, її популярність серед афроамериканців трохи перебільшена, і потрібен, якщо це будуть такі короткі перегони, потрібен хтось неймовірно харизматичний для того, як ми з вами говорили, влаштувати таке шоу, щоб вся Америка ридала, як там дідо передає бразди, а хтось дідо підтримує, і там і Америка ридає, дивиться, як відбувається оця підтримка і як народжується нова надія. Бо насправді ми маємо визнати, що американська політична система в кризі. І криза не тільки там, і не тільки у них. І з цим потрібно щось робити, і їм теж потрібне перезавантаження. Так само, як і міжнародним цим безпековим організаціям насправді. Я вже бачила запитання в соцмережах. А хтось бачив взагалі, що Мішель Обама говорила про Україну? Яка її позиція? І всі почали заходити в дискусію, ну, говорити це одне, робити це друге. Обама теж дуже співчував і багато говорив, але робив інше трошки. Робив нічого, бо насправді ми вважаємо, ну, Обама, мене він підкупив тим, що я бачив дорослу людину, яка розмовляє з іншими людьми, як з дорослими. Він розумний, він класно танцював. І було відчуття, що, ну, нарешті дорослі в кімнаті мені нагадали про те, що він ще сенатором брав участь в знищенні української зброї. І насправді вважається, що
республіканці більш тяжіють до ізоляціонізму. А насправді Обама цю історію почав. Тобто America First, це Америка перша, є першою, Америка головне, це республіканське гасло, але саме Обама почав скорочувати програми по американській роботі з різними націями, демократіями, з громадянами. І почав так більше дивитись на внутрішні проблеми. І ми знаємо, що його головна мета і головне його наслідок, його чим він пишається, це медичне страхування. Обама Кер. І це в нього був фокус, а все інше, що там Перська затока, що там Донецький Крим, то таке, там ми говоримо слова, а тут ми працюємо. І хочу нагадати, що тоді в нього був, Байден в нього був віце-президентом. І ми знаємо, що насправді американський віце-президент – це не заступник президента. Це не той, хто розмовляє з людьми, коли президент захворів. Віце-президент, його відповідальність якраз це зовнішній контур. І оці моменти нерішучості, що ми спостерігали в американській політиці щодо України, ні, ми вдячні за допомогу, вона велика, без неї ми б не встояли, але ми пам'ятаємо американську стратегему, Росія не має виграти, Україна не має програти. Тобто підтримуємо, не перемагаємо, про перемогу не йдеться. І на мій погляд, це якраз наслідки попереднього перебування Байдена в Білому домі разом з Обамою. Що з Мішель? Про неї я знаю, що вона розумна, що вона принципова, і знаю, що вона висаджувала овочі біля Білого дому, щоб надавати приклад американцям, що треба думати про довкілля і все таке інше. Може, які соняхи, які вона саджала, були українськими, а більше нічого про Мішель Обама Україна мені невідомо. Може, хтось з наших слухачів, глядачів про це знає, я ні. От прям зовсім. Ну, я теж, до речі, пригадала, коли ви сказали, що Барак Обама гарно танцює, вона теж, до речі, цим дуже приваблювала аудиторію своєю цією такою, та, можливо, не класичною поведінкою для першої леді. Але я теж дуже мало знаю і буду дуже здивована, якщо зробить такий цікавий поворот, демократи зроблять, демократична партія. Але я так розумію, що вони всі, от з того, що я бачила, майже 80% схвалили би обрання кандидаткою Камалу Гарріс. Бо вона може витягти це, принаймні. Але є питання, чи зможе вона перемогти. Бо Трамп, який зараз має статус людини, яку врятував Бог, він про це каже, його прихильники про це кажуть. Тобто він особливий. Трамп, який не злякався, ми бачили його поведінку одразу після замаху. І картинки замаху, вони мені нагадали насправді класичну американську героїчну іконографію, коли морпехи встановлювали прапор на Івадзімі. Є скульптура, це відома фотографія, є скульптура, і мені здається, що оця композиція Байден, якого тримають хлопці і дівчата з Secret Service, і над ними американський прапор, і він тримає кулак, і він тоді, до речі, кричав «fight, fight», тобто «бийтесь, бийтесь», це ікона. І я не знаю, але мені здається, що він є непереможним. І ми маємо готуватись до життя в реальності з поверненням Трампа в Білий дім і з цим працювати. До речі, ми профукали важливу історію. Люди, яких я знаю, запустили
петицію «Давайте в Києві поставимо пам'ятник Рональду Рейгану», який є взірцем республіканця, якому насправді ми маємо дякувати за непримиримою принципову боротьбу з Совєтським Союзом, який зробив дуже багато для того, щоб Совєтський Союз як такий перестав існувати, тобто в тому числі для української незалежності. І, ну, якщо ми ставимо у себе пам'ятник Рейгану, то ми подаємо дуже важливий сигнал. До речі, щодо пам'ятників в Києві, знаєте, у нас є пам'ятник, наприклад, Муслиму Магомаєву або Низамі. А знаєте чому? Бо коли ставили пам'ятник Муслиму Магомаєву, це було важливо для того, щоб домовитися з Азербайджаном про знизку на нафту. А туркменському поету йому пам'ятник стоїть в скверіку на Прорізній, там трохи нижче між Чекаленко і Хрещатиком. Там стоїть там скверік, дуже красивий, і пам'ятник туркменському поету, не пам'ятаю його імені, вибачте. Це була знижка на газ. Це традиційна історія в відношеннях з державами, особливо з тими, ну і так далі. Бо ми знаємо, що, наприклад, в Вашингтоні стоїть пам'ятник Шевченку. Чому не можемо поставити пам'ятник Рональду Рейгану? Бо це красиво. У нас є вулиця Джона Маккейна. Так, і Джон Маккейн насправді, я був страшенно засмучений, коли він помер. Він був справжній друг України, він був класичний, правильний, ідеальний республіканець. В 14-му році він приїхав в Україну і не вів довгих розмов. Він спитав, кому мені зброю передавати. І всі зрозуміли, що, ну, діда по ділу. І він тоді був, при тому, що він не був президентом, як ми знаємо, він був сенатором, але він був дуже помічним. І це велика печаль. Але, знов-таки, Трамп має досить специфічну вдачу. Він ненавидів Маккейна і навіть не пішов на його похорон і дозволяв собі казати про нього гадості навіть, коли він тільки пішов. Тобто це не допоможе. Пам'ятник – це місце, куди можна прийти і покласти квіти. І для американців це дуже важливо, бо ну, ми ж можемо піти до Шевченка покласти квіти. Чому не поставити пам'ятник Рональду Рейгану? На жаль, ця історія не дуже відірвалася від землі. Наскільки я знаю, не змогли зібрати необхідну кількість підписів, тому що це Київ. І в нас ще не Джонсона ми не домовили, що він прийде на нас мером. Київський сайт з петиціями трохи не функціонує. Ну, якось так сталося. Може, воно погано працює. Може, це пов'язано з всесвітнім збоєм в мережі. Просто ми були попереду цієї історії. Хто знає. Все може бути. А до речі, чи спрацює якась наново хімія між Трампом і Зеленським, на вашу думку? Багато хто просто говорив тоді, коли він був президентом, і їхня перша зустріч і телефонні розмови, що це люди з шоу-бізнесу, просто з бізнесу, вони точно знайдуть спільну мову, вони обидва люблять аудиторію, і от, ну, у них є своя історія вже теж, та, якогось спілкування. Так, але є проблема з тим, що ми дуже невдало втрутилися в американську політику, тобто втрутилися. Нас туди втягнули, і ми, не знаючи броду, поперлися в воду, і ми стали, не маючи суб'єктності в американській політиці, ми стали важким об'єктом, яким політики одне одного лупили по голові. І у Трампа є певний зуб на Україну. Але я думаю, що, по-перше, вони можуть цю хімію якось відновити, якось спробувати. По-друге, я думаю, що коли Трамп прийде до Білого Дому, якщо він прийде і коли прийде, він буде займатися внутрішніми проблемами,
своїми. Він буде наводити лад і пригадувати всілякі обідки, які він вважає, що йому були нанесені. Тобто там це буде такий собі класичний слон в посудній крамниці. Може, Зеленський зможе його якось потримати, підтримати, якось йому сподобатись. Як кажуть лікарі, будемо спостерігати в динаміці. Ну, тут точно комунікувати, мені здається, почали зараз от робити те, про що ви говорили точно минулого разу ще, або і раніше, що, а чому ж раніше то з Республіканською партією там ніхто не говорив? Ні, ну я думаю, що контакти були, але все одно це не та робота, яка мала би бути так, там поза часом і простором. Абсолютно, так? На з'їзд республіканців поїхали двоє українців. При тому, що ми пам'ятаємо, що хтось нарешті розібрався, дай їм Боже здоров'я, з тонкощами американської політики та релігії, і саме через десант наших пасторів, наших євангелістів, ми нарешті отримали довгоочікувану допомогу. Бо виявилося, що там для певних ключових посад, для певних ключових людей, їхня віра і довіра до одновірців є важливішою за все. І це для них верифікувало те, що в нас такі насправді відбуваються жахливі події. Нам справді дуже нужна допомога. І це вибило їх з ситуації, ми це затримуємо, бо це буде невигідно їм. А це буде... Тобто вони вийшли з політики і перейшли в людську сферу, в сферу протистояння добра і зла. Дуже хочеться вірити, що такі, як в добрій касті, добро переможе зло. А в нас немає іншого варіанту. Мені військові нещодавно сказали, я кажу, ну якщо буде перемир'я якесь, як ви ставитесь? Ми військові, в нас наказ, що у нас є вибір? Так само у них, він кажуть, і нема вибору залишатись на місці і оборонятись чи ні, чи просто розвернутися, піти додому. Нема вибору. Ну, абсолютно, і в нас немає вибору. Я, коли ходжу центром Києва, зазвичай зустрічаю давнього приятеля, він старий киянин, який кожен раз мене питає, ну що там на фронті? І цього разу він мене спитав, ну що, будуть перемовини? Я кажу, ну а як, ну не можна ж з ними. Він каже, ну ми ж не перемагаємо. Я кажу, ну слухай, це було б дивно, якщо б ми так раз і дійшли до Москва, але ти ж розумієш, що з ними можна розмовляти лише коли їм дуже важко і тяжко. На цьому ми розійшлися, бо в нас немає вибору, ми стоїмо, перемагаємо, і вся інерція Всесвіту на нашому боці. Будемо завершувати. Абсолютно. Дякую. Слава Україні. Героям слава. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.